рученьки, як роса на солнце, запанує ми, браття, у свої сторони. Сьогодні ми проводимо відкритий кубок Хмельницької дюшо номер 2 з веслування. Серед юнаків та дівчат 2004, 2005, 2002, 2003 років народження. Так, дуже раді, що вдалося організувати такі змагання, так як в нас відділення досить молоде, функціонує всього 3 роки. Такі, ну, такого рівня, можна сказати, змагання ми проводимо вперше. Кубок Хмельницької дитячо-юнацької школи номер 2 виборюватимуть дівчата та хлопці 2002-2005 років народження. На змагання до Хмельницького приїхали спортсмени з Вінниці, Тернополя, Житомира та Рівненської області. Займаюсь греблею вже півтора року. Чемпіон України, 3-е місце на міжнародних змаганнях в Ковелі. Був на змаганнях у Млинові, Дубно 2 рази. Рівному. Я приїхав на сьогоднішнє змагання, щоб перемогти. В нашій команді приїхало 15 чоловік на ці змагання. По області я займаю 3-е місце. Тут я теж хочу щось займати. За нагороди сьогодні змагатимуться 100 веслувальників. Долатимуть дистанції 200 та 500 метрів на байдарках та каное. Та юні, яка буде захищати честь областей і держави через 5-6 років в майбутньому. Змагання організовані, як бачу, дуже прекрасно. Погода, ну, заказали ви погоду прекрасну. Ці змагання ми закінчимо з прекрасним настроєм, і діти якраз отримують ті навики і те своє подальше захоплення цим видом спорту, як воно й повинно бути. Ми приїхали, наша спортивна школа, комплексна спортивна школа з водних видів спорту, привезли своїх вихованців для того, щоб, ну, позмагатися. Ну і, звичайно, хочемо в перших місць, як і кожен спортсмен. Хмельничанин Ілля Кравець на змаганнях відсвяткував 12-ліття. Я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, перемоги. Ти в мене найкращий. Займаюся вже 2 роки. Здобував на обласних змаганнях і на міських 2-е місце. Учасники першого попереднього заїзду канала-одиночка, всі прошу на лінію старту. Приготувалися! Руш! Степанович, давай! Нульова вода Бархатов. Перша, Баськов. На цих змаганнях спортсмени розіграють 48 медалей. Володаря Кубку Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 з веслування обиратимуть за кількістю очок. Тетяна Присикар, Володимир Паламар. Новини Поділля-Центр.